Погрожувала відрізати пальця ножем та наказала їсти папір. На Львівщині вчителька інформатики так виховувала учня. Це відбувалося на очах у всього класу. Батьки школяра звернулися до поліції. А як у школі пояснюють цей інцидент і що говорить вчителька? Про непедагогічний метод педагога. Христина Гащенко. Інцидент стався в школі села Солонка. Вчителька інформатики під час уроку наказала семикласнику Владиславові Вибурнову з'їсти паперового літачка, а згодом пригрозила кухонним ножем відрізати пальця. Мені просто, коли кинули літачок, я підняв його на парту, вчителька то побачила, подумала, що я його кинув і сказала, ну, заставила мене його з'їсти. Потім ще я побачила, що в мене нема ручки, принесла ніж і сказала, що я зараз кров'ю буду писати і пальцем відріжу. Про інцидент батьки Владислава дізналися від його однокласників. Кажуть, хлопець так злякався, що вдома нічого не розповідав. Це вчинок абсолютно неадекватний і неприпустимий. Діти могли зреагувати по-різному. Чи моя дитина, чи будь-хто. З переляку могли її або штовхнути, або вона могла навіть сама оступитися і поранити або дітей, або навіть сама собі пошкодити. Дехто з учнів, які були очевидцями інциденту, кажуть, однокласник бешкетував. Він її доводив, він пискував до неї, хамив. Так це не педагогічно, але вона її просто довели. Вчителька інформатики Надія Богданівна – педагог із 40-річним стажем. У школі працює півроку. До цього викладала в одному із львівських коледжів. Чому взяла до рук ножа – невідомо. Сьогодні на уроках вчительки інформатики немає. Відомо, педагог написала заяву на звільнення. Говорити про інцидент із нами відмовилася. Небагатослівні щодо колеги і вчителі, і директор. Що їв, кого їв і що їв – це ще не доведено. Тому йде розслідування. Все. Я більше вам нічого не можу коментувати. До тих пір, поки нема кінцевого рішення комісії. У відділі освіти Солонківської ОТГ на питання журналістів не відповідають. Що саме за службу розслідування? На що увага звертається? Що будете розслідувати? Дякую. Батьки Владислава звернулися із заявою до поліції. Там наразі опитують очевидців. Якщо факт булінгу підтвердять, педагогові загрожує штраф або виправні роботи. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.